А у Миколаєві на центральній площі міста підприємці влаштували так званий атракціонний пікет, розгорнули його перед міською радою. Тож робота дитячих батутів та автокав'ярень стала темою для розгляду на профільній депутатській комісії. Сезонна торгівля і тимчасові споруди раз у раз стають причиною конфліктів між місцевими жителями та підприємцями. За підрахунками останніх, Миколаєвом курсує близько тисячі кав'ярень на колесах та мобільних точок розливних напоїв. Безпечність послуг та законність роботи подібних місць торгівлі – під питанням. Существує сьогодні методологія розрішення подібних конфліктів. Вона предложена в тому числі в Налоговому кодексі. Там сказано, що, ребят, якщо ви закриваєте питання прошлих, про які є претензії, вам знімають всі питання. Вы готовы сегодня закрыть все, что вы накосячили раньше? Тогда с вами есть о чем-то разговаривать. Із дитячими атракціонами справа складніша, адже займана територія таких комплексів значно більше, ніж вказана за документами. Підприємці Євген та Сергій переконані, отримати дозвіл на оренду потрібної площі неможливо через бюрократичні перепони. Документи нікуди не йдуть далі цього здання. Тобто вони не відкладаються, не відклоняються, не підтверджуються, вони знаходяться в підвішеному стані, що влече за собою демонтажі, пририви договорів з комунальними підприємствами. А от сплатити оренду до місцевого бюджету за кілька попередніх років діяльності підприємець Євген готовий. І те, що ви говорите, і те, що ви відставите, воно зрозуміло, ваша проблема зрозуміла. Ось це треба все привести в відповідь. Якщо це відповідає, ще раз кажу, якщо це відповідає закону і архітектурним нормам. Проте закони договір оренди землі, який би влаштував виконком, не відповідає реаліям сезонної діяльності малого бізнесу. До того ж, через відсутність на засіданні представників виконавчої влади, справа атракціонів чекатиме наступного розгляду, який має відбутись наприкінці цього тижня. Залучатимуть до обговорення заступника мера та представників районних адміністрацій. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.